Ігор завжди був пліч-опліч з музикою. Але професійно почав співати останні 5 років. Ігор організовував велике свято у форматі концерту для своїх, куди були запрошені талановиті артисти України, відомі політичні діячі та меценати. Коли почали нараховувати тих гостей і друзів, яких я хотів бачити, і коли вже зашкалило за 100, я зрозумів, що це має бути якийсь творчий вечір. Серед гостей – відомі українські зірки. Популярний оперний співак Володимир Гришко навіть заспівав у дуеті з організатором імпрези. Я не відрізняю людей, хто сидить в залі, в помпезному палаці чи в Метрополітен Опера. Для мене всі люди однакові. Вони прийшли почути голос Гришка. І після цього вони виходять на піднесені. Концерти такого формату дають можливість глядачам познайомитися з не надто розпіареними українськими артистами. Це концерт на майбутнє, на перспективу. Тому що коли люди бачать, що є певний результат після цих концертів, хочеться робити ще більше і долучати людей до української, що є українське шоу-бізнес, є українські пісні, які можуть розкривати українську душу. Наталя Шелепницька зазначає, що сьогодні мистецтво заганяється в певні рамки, і концерти стають більш камерними. Ігор Мізрах дає вам можливість багатьом артистам сьогодні вийти на сцену. Це дуже важливо, при тому, що при локдауні ми півтора року майже ніхто не пів. Відвідувачі концерту певнять, такі заходи згуртовують український народ, роблять його монополітною потужною нацією. Обов'язково потрібно зустрічатись, тому що саме спілкування живить дружбу, саме такі зустрічі вони єднають людей, вони їх об'єднують в духовному, культурному і в цінностях. Пісні пише й сам Ігор Мізрах. У них він ділиться власним життєвим досвідом. Каже, хоче, щоб його слухачі вчилися на чужих помилках. Єва Юрченко, Кирило Шапарь. Новини «Правда тут».